Невибагливі багаторічники – це справжня знахідка для садівника. Вони добре приживаються і не потребують складного догляду. Такі рослини стійкі до перепадів температур, легко переносять спеку та прохолоду, швидко розростаються та прикрашають ділянку протягом багатьох років. Невибагливі багаторічники ідеально підходять для початківців, тих, хто хоче мати сад з мінімальними затратами часу. Вони допомагають створити стабільну гармонійну композицію, яка з кожним роком стає лише кращою. Такі рослини легко комбінувати між собою, утворюючи красиві клумби. Вони швидко заповнюють простір і зберігають декоративність протягом усього сезону. Одні радують зеленню, а інші – цвітінням. І я вам розповім про декілька таких рослин, які заслужено вважаються одним із найлегших у вирощуваннях. Вони добре ростуть у різних умовах клімату, швидко адаптовуються до ґрунту і не потребують надмірної уваги. І саме ці багаторічники стануть надійною основою вашого квітника та допоможуть створити гарний сад без зайвих клопотів. І перший з них – це є плющ. Плющ використовують для озеленення стін, альтанок, парканів. Їх щільне листя формує зелений килим, що зберігає привабливість у будь-яку пору. Ця рослина добре переносить півтінь і тінь. Висаджують плющ навесні або восени, залишаючи відстань до опори, щоб пагони вільно розрослися. Догляд мінімальний, достатньо контролювати ріст і за необхідності обрізати відростки. За рахунок повітряного коріння плющ легко обплітає поверхні, незалежно від того, під яким кутом щодо поверхні землі він знаходиться. Його часто використовують у ландшафтному дизайні, при оформленні арок, альтанок та іншої вертикальної поверхні. А знаючи види садового плюща, ви зможете ефектно оформити територію, адже рослини відрізняються забарвленням і розміром листя, мають різні вимоги до умов вирощування. Плющ має дуже багато видів. Форма листя у плюща різна, існують сорти із серцеподібними та п'ятилистими листовими пластинами. Їхня поверхня досить щільна, часто з глянцевим блиском. Може бути однотонною або включаючи контрастні штрихи вкраплення. Плющ є дуже популярною рослиною у багатьох країнах. Наступна рослина – це є деревій. Це невибаглива, довгоквітуча і дуже ефектна рослина. З ажурним листям та плоскими щитковидними суцвіттями яскравих кольорів – рожевого, білого, червоного, жовтого, стійка до посухи, спеки та бідних ґрунтів, ідеальна для сонячних місць. Він додає клумбі тривалого цвітіння із літа до осені. Деревій звикли бачити як природну рослину і сприймати як рослину лікарську. Його цінують в першу чергу за цілющі властивості. Але чудеса з сучасної селекції дають нам можливість прекрасно поєднувати як користь, так і красу. Сорти деревію вважають поєднанням високої декоративності та невибагливості, тому ця чарівна рослина завжди бажана окраса в будь-якому саду. Злегка опушені стебла деревію сучасних сортів досягають висоти понад 70 см. Цвітіння деревію починається у липні місяці. Це один із найбільш довгоквітучих багаторічників. Деревій цінують у флористиці. За його невибагливість, тривале цвітіння та текстуру. Ідеально підходить як для живих букетів, так і для сухоцвітів. Довго стоїть у зрізці і чудово поєднується з іншими квітами. Наступна рослина – це є вічнозелена сантоліна. Залежно від виду кущі щільні, мають зелене або сизе, перисте або просте листя. Починає цвісти із червня місяця, жовтими, кремовими або білими щільними кулястими суцвіттями, що утворюються на тонких стеблах поверх листя. У багаторічника сантоліни налічується не один десяток видів. У природньому середовищі сантоліна поширена у південній частині багатьох європейських країн. Це швидкоростуча рослина, яка зацвітає у перший же рік посадки, швидко розмножується. Сантоліна абсолютно невибаглива рослина, навпаки віддає перевагу бідним піщаним ґрунтам. Завдяки насиченому пряному запаху сантоліна використовується при створенні ароматних садів. Дуже часто кущики сантоліни висаджують уздовж доріжок садових. Сантоліна дуже гарно реагує на обрізку, що дозволяє формувати з нього кулі. Її слід обрізати навесні.
і восени після цвітіння для стимулювання. А сильна обрізка старих гілок забезпечує декоративність та довголіття рослини. Наступна рослина – це є юка, вічно-зелена. Ця невибаглива посухостійка рослина чудово підходить для будь-якого саду. Листя у неї жорстке, лінійно-ланцетне, загострене, зібране у прикореневу розетку. Влітку юка видає великі квітконоси завдовжки до 1,5 метра із великими квітами біло-кремового кольору, які зібрані у суцвіття. Цвітіння відбувається із червня місяця. Юка невибаглива, вона не боїться посухи і різких перепадів температур. Наступна рослина – це є аквілегія, або її ще називають орлики або водозбір. Яскраві витончені квіти аквілегії радують око. Аквілегія відноситься до роду травянистих багаторічних рослин сімейства лютикові. Ця красива рослина може рости практично на будь-якій ділянці. Форма квітки у аквілегії дуже виразна і незвичайна. Квітки можуть мати дзвоникоподібну форму або махрові квітки різноманітних забарвлень. Аквілегія зацвітає на самому початку літа. Квіти зібрані у пишні суцвіття. Сучасні сорти та гібриди аквілегії дуже різноманітні, різні форми квітки. Широка колористична гама забарвлень, контрастні поєднання кольорів робить цю рослину незмінною для створення клумб. Аквілегії бувають як мініатюрні, так і високорослі. Сучасні гібридні форми найбільш популярні, можуть бути махровими або напівмахровими. Наступна рослина – це є барвінок, багаторічний, вічно-зелений. Відомий своїми повзучими пагонами, блискучим листям. Він невибагливий, морозостійкий, відмінно росте у тіні на півтіні. Квіти у нього п'ятипелюсткові, поодинокі, діаметром до 5 см, найчастіше сині, фіолетові або білі. А цвітіння починається ранньою весною. Завдяки своїй універсальності барвінок є незамінною культурою у ландшафтному дизайні. Завдяки своїй універсальності барвінок є незамінною культурою у ландшафтному дизайні. Він пригнічує ріст бур'янів, не потребує складного догляду, зберігає декоративність упродовж усього року та добре поєднується з іншими рослинами. Барвінок можна розмножувати не лише саджанцями або поділом куща, але і живцями-відводками. Повзучі пагони, що лежать на ґрунті, самостійно вкорінюються. Барвінок – це одна з небагатьох декоративних ґрунтопокривних рослин, яка успішно зимує у відкритому ґрунті. Невибагливі багаторічники – це основа стабільного саду. Посадивши їх один раз, ви отримуєте красу на довгі роки. Вони не вимагають щоденної уваги, добре відновлюються після зими та з кожним сезоном стають тільки пишнішими. Саме тому такі рослини часто обирають для ділянок, де важливо поєднати ефектний вигляд і простоту догляду.